побратиму. Люби Україну, поважай батька і матір. Будь всім козакам побратимом. Ви зараз бачите, що після того, як ми вас прийняли, ви бачите цей нагай. Якщо не буде дисципліни, ви будете добре бити. Добре. Здаєм. Цілуєм прапор. Козак Іван Радомир, до мене. Козацьке товариство дарує тобі козацьку зброю, шапку. Прошу її поцілувати. Буду берегти і захищати. Козак Олександр, козацьке товариство дарує тобі шапку. Прошу її любити і поважати. Танка 3. Шановне товариство, на цьому козацьке коло прошу закінчити. Згода?